На Рівненщину надійшли найбільш затребувані вакцини проти кору та поліомієліту. Про це повідомив головний епідеміолог Рівненської області, завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Віктор Мороз. Це 7 тисяч доз мирійської вакцини Пріорикс проти кору, епідпаротиту та краснухи та 8520 доз інактивованої поліомієліту вакцини Імовакс Поліо. Від французького виробника Віктор Мороз також повідомив, що вже підготовлено розподіл вакцин у райони Рівненщини. Зазначимо, що на Рівненщині з початку року зареєстровано 39 випадків захворювання на кір. У 18 хворих діагноз кір був підтверджений лабораторно. Серед захворілих 29 дітей та 10 дорослих. Третина всіх захворілих – це діти від 1 до 4 років. Більшість хворих є нещеплені проти кору. На Рівненщині зафіксовано новий випадок сказу тварин. Наприкінці минулого тижня в селі Кустин Рівненського району зафіксували випадок сказу домашньої собаки. Спеціалісти Рівненського району управління Держпродспоживслужби у Рівненській області провели розслідування цього випадку і вжили протиепідеміологічні та протиепізоотичні заходи. До травматолога направлено для призначення антирабічного лікування двох людей. 6 березня об 11:00 в Рівненському обласному краєзнавчому музеї відкриється виставка «Українська повстанська армія. Відповідь нескореного народу». Виставка є спільним проєктом Українського інституту національної пам'яті, Центру досліджень визвольного руху, Національного музею, меморіалу «Тюрма на Лонського» та Галузево державного архіву Служби безпеки України. На металургійному заводі у Кривому Розі через сніг обвалилася стеля. Поліція порушила кримінальне провадження за недотримання правил безпеки під час обвалу даху. Металургійного комбінату загинув 25-річний слюсар. Усе сталося, коли у будівлі старого цеху тривав ремонт. За версією керівництва підприємства, дах впав через негоду. Під Одесою легковик на повній швидкості врізався у фуру, водій загинув. Машина злетіла під напівпричіп аж до багажника. Щоб витягти авто з-під вантажівки, знадобилася спеціальна техніка. Попередньо вважають, що легковик рухався з дуже великою швидкістю. Інспектори кажуть, понад 100 км за годину. За однією з версій, чоловік заснув за кермом, за іншою – не переконався в безпечності маневру. У Харкові поліція почала розслідування після аварії на тепломережах. З 22 лютого у Харкові сталося 7 серйозних проривів. Без тепла на кілька днів залишилося тисячі людей. Комунальники запевняють, що аварії сталися через старі труби, які давно не ремонтували. Тепер поліція та прокуратура перевірять, куди пішли гроші на підготовку до зимового періоду. Негода у Сполучених Штатах Америки забрала життя 9 людей. Без світла залишились більш як 1,5 мільйона людей. Шторм спричинив сильні повені у кількох місцях, а сильний вітер повалив дерева та пообривав лінії електропередач. Над тим, аби відновити електрику постраждалих від негоди в регіонах, працюють десятки тисяч спеціалістів. У Лондоні тисячі жінок вийшли на протест проти дискримінації. Учасники закликали до гендерної рівності, зокрема, покласти край насильству за ознакою статті на робочих місцях. Разом з активістами та активістками пройшлися мер Лондона та актор Майкл Шин. У Лос-Анджелесі відбулася 90-та церемонія вручення премії «Оскар». Цьогоріч тріумфатором премії стала фентезійна мелодрама «Форма води». Фільм отримав 4 нагороди у ключових номінаціях та фігурував у 13 позиціях премії та став найкращим фільмом року. Майже наздогнав його та взяв 3 золоті статуетки і фільм «Дюнкер» Крістофера Нолана. По 2 нагороди вибороли стрічки «Темні часи», 3 білборди на кордоні Ебінг, Міссурі, «Той, хто біжить по лезу», 2049 та мультик «Коко». Найкращими акторами визнано Гері Олдман та Френсіс Макдорманд.